Завершилася перша частина чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги. Черкаський Славутич пішов на зимову перерву з 6-м результатом. Як оцінює виступ команди керівництво клубу та які плани на міжсезоння? Про це далі. У першій частині чемпіонату Славутич у 23 матчах набрав 39 очок. Це принесло команді 6-те місце в турнірній таблиці. Такий результат не задовольняє ні керівництво клубу, ні тренерський штаб, ні вболівальників. Місце 6-те – це не місце Черкаського Славутича, але саме головне, що гра, яку показує зараз Славутич, це не гра. Команда, яка претендує на вихід, на підвищення в класі, вихід до першої ліги і на те, щоб перебувати в першій лізі. За словами Володимира Лашкула, у міжсезоння очікуються серйозні кадрові зміни. Вже відомо, що за згодою сторін припинено співпрацю з Шишкіним, Полтавцем, Чоларія, Галушкіним та Патяком. Натомість головний тренер Ігор Петров має запропонувати керівництву клубу підписати контракти з футболістами більш високого рівня. Ми перепідпишемо контракти з 15 січня, наберемо нову команду, яка буде здатна вирішити завдання переходу в першу лігу. І не те, щоб на слідуючий рік вийти з неї, а щоб продовжити там перебування і боротися за якесь там місце хоча б всередині турнірної таблиці. Генеральний директор клубу наголошує, що у складі Славутича має бути більше місцевих футболістів. Він повідомив, що нині ведуться переговори з досвідченим Олександром Казанюком. Він цього року став найкращим бомбардиром чемпіонату області. Крім того, клуб розраховує на Михайла Лисоконя, який відновлюється після травми. Ми будемо запрошувати в Славутич тільки тих осіб, футболістів, які будуть хотіти грати і захищати честь Черкащини. Після зимової перерви команда збереться 15 січня. Спочатку плануються навчально-тренувальні збори на Черкащині, участь у турнірах. Після цього відбудеться збір за кордоном. 1 березня Туреччина або Кіпр, повернення 18 березня і підготовка вже вдома до матчу на Кубок України, який відбудеться 26 березня. Що стосується другої частини чемпіонату України, то вона розпочнеться 29 березня наступного року. Олег Кукса, Анатолій Усіков, Віка Спорт.